На Києва Вітаю усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва ФМ. Ми продовжуємо наш із вами інформаційний день і продовжуємо збирати усі ваші думки, коментарі, питання на наш студійний вайбер, який завжди онлайн. Ми нагадаю у цій програмі будемо говорити про проблематику Києва, про нагальні питання. Номер вайбору. Наші телеглядачі, телеканалу Київ можуть бачити зараз на своїх екранах. Для радіослухачів озвучу 098 009 98 98. Долучайтеся до нашої розмови. Я особисто вайбер всі повідомлення ваші читаю і будемо про все говорити з нами у студії. Вже сьогодні Тарас Козак, це депутат Київради, фракція голос Вітанічка. Доброго дня, дякую, що долучилися до ефіру. Так, ну що ж, пане Тарасе, давайте. З буденного як вам взагалі парад? Парад мені реально дуже сподобався. Він був можливо найкращий за всі часи, що ми проводили багато цікавинок таких оригінальних рішень. А найбільше мені з нього сподобалася інсталяція про історію uh -huh. Київської Роси України, а також те, що це свято, яке запропонував президент Зеленський. Я щиро кажучи, не очікував від нього такого, тому що таке це таке вже націоналістичне. Щось знаєте, Нічі як погляди. ми ми кулуарно жартуємо, що з кожним роком Володимира Зеленського виростають вуса і це оселедець чулава він знає... перебирає собі статус гетьмана сеочологом. Якщо ми подивимося на всіх президентів, крім Януковича, який не зміг переорієнтуватися і не, не, не змістився на більш націоналістичні позиції. Всі президенти, починаючи від Кравчука Кучма, всі починали там більш проросійсько, закінчували вже на таких правих націоналістичних позиціях, і е, це, мабуть, обов'язково для того, щоб залишатися президентом. Напевно, треба зміщуватися. або з позиції керівництва країни, держави, це зрозуміло, що це є ну такий крок правильний необхідний, і тому зеленський теж рухається. Цей бік і це дуже приємно. От наступне питання, звісно, не тема нашої дискусії, але от мені цікава ваша думка. От як це розуміти? Спочатку Володимир Зеленський взяв зробив класний парад. Він проявляє проукраїнськість, це добре. Але от буквально на днях він нагородив медаллю. За заслуги людину, яка там прибічник ноковича, який на майдані активістів називав терористами, і так далі. А, і це знов ж таки така гра політиків, якщо можу назвати це грою, вона спостерігається здебільшого усіх з одного боку. Ти там кричиш Слава Україні, Крим це Україна, Донбас. Це Україна з іншого боку. Продовжуєш спілкуватися, більше того, нагороджувати людей, які якраз не дуже розділяють поняття, чий Крим насправді, як це зрозуміти, це політика, чи це загравання? Ну, як ви це сприймаєте? Я не думаю, що ця людина, яку нагородили, не сприймає Крим українським. Щиро кажучи, я його особисто не знаю. Не думаю, що я теж я вчора побачив українська правда, писала. ось. А що стосується нагородження. Ну, знаєте, люди міняють свою точку зору, міняють е, світогляд, і те, що ми говорили про всіх наших президентів, Зеленського. Зокрема, можливо, ця людина переосмислила щось і е, визнала свої помилки. Е, треба давати людям другий шанс. Якщо хтось був колись регіоналом. Ми знаємо, і президент Паршенко колись був теж регіональним засновником uh -huh. цієї партії. Але з часом світогляд змінився змінилися розуміння, думки. Ну чому не дати людині шанс? Можливо, ця людина усвідомила, змінили позиції і. Мала достатні заслуги для того, щоб бути нагородженим, тому я думаю, що це не те, щоб це повинно стати е, правилом, що всі, хто голосував там проти майдану, всі всіх нагородити тільки за те, що вони усвідомили, але повинні бути і такі виключення, е, які дають можливість людям, які помилялися, е, зрозуміти, що можна перейти на інші позиції, можна працювати на нашу державу і стати там поважним, шанованим членом суспільства. you so. Це йде мова, я згадав про мера Бучі, який до речі, з 98-го року там мер. Тому як показує практика, людина зарекомендована у Бучі міста Бучі якщо, у місцевих мешканців Якщо виборці, якщо мешканці міста Бучі постійно його підтримують, значить щось в нього таке є. Що вони йому за, за, за що вдячні? Не думаю, що там поголовно адмінресурс, який е, дозволяє фальсифікувати всі вибори. Ну добре, повертаючись до міста Києва е, на параді, були присутні президенти, е, усі, окрім звісно, Януковича Єлині Домакарича, тому що у нього є проблеми зі здоров'ям. Бажаємо йому як найліпшого найшвидшого одужання Був і Віталій Кличко, був звісно, і Володимир Зеленський. Але Віталій Кличко Володимир Зеленський знаходилися не разом. Це до чого веду До того що останнім часом ми дуже багато спостерігаємо. Давайте відверто кажучи, війни. Між офісом президента та київською міською державною адміністрацією. Колись ми давно з вами порушували цю тему, коли головою офісу президента був Андрій Богдан? Зараз ми в чергове порушуємо цю тему, коли тепер Андрій Єрмак. Скажіть, будь ласка, що відбувається з що ви бачите своїми очима? Як ви бачите цю ситуацію? Власне? Я бачу, що Зеленський мабуть задумався про другий термін другу каденцію і зачищає чи намагається дискредитувати якимось чином своїх потенційних суперників. Звісно, мер столиці завжди є суперником на президентських виборах. Тим більше, що ми знаємо, що і кличко сам ще в 2014 році мав президентські амбіції. Не думаю, що вони в нього зникли. Ми бачимо, у нього є підтримка досить велика киян перемогти на посаду на виборах на посаду мера міста. Києва в першому турі більше 50% голосів, це показує, що в нього такі досить непогані. Е, е, не, підтримка, не, так. Непогана підтримка киян. Ну і зрештою, якщо це пошириться на всю країну, можливо, і е, матиме хороший президентський рейтинг. Е, тому е, а і вони знаходяться більш-менш в одному полі такі е, відомі люди, які не були там ні в бізнесі в якомусь великому, ні е, в не, не є олігархами. Мають заслуги на на тому поприщі, якому не займалися: один на мистецькому, інший на спортивному і. Звісно, якщо буде балотуватися кличко, то це певна загроза для Зеленського. Тому я думаю, що це витикає в першу чергу звідси. Друга причина це завжди хоче президент, щоб омер столиці був більш-менш керованим. Якщо чи голова КМДА. якщо він не керований, має якісь протиріччя з президентом з офісом президента, то є намагання тиску. Якщо на цей тиск не піддається, Кличко, ми бачимо, не піддається, ну значить Суть інші способи, але згідно останніх опитувань, якщо згадувати Петра Порошенка, антирейтинг в нього 74%. Я не пам'ятаю чесно кажучи, чи це чи є це опитування, здається, якраз і соціологічна група рейтинг це опублікувала. Натомість, Віталій Кличко зараз, от їх політична діяльність у Київраді, зокрема, удар і ЄС, вона більш-менш дуже схожа, і навіть от після останніх там подій, депутати Верховної ради від фракції Європейська Солідарність публічно підтримували Віталія Кличка. Чи біде чи можна говорити про те, що можливо ми колись побачимо таке? Знов повернення до об'єднання, як то було колись раніше? БПП і удар, і зараз що удар і ЄС будуть робити велику коаліцію, щоб потім вже просувати президентські амбіції Віталія Кличка. О, ну, от, на вашу думку, які зараз можемо в новому політичному сезоні бачити такі от перетасування і поєднання. Я вважаю, що це ситуативне об'єднання, тактичне для протистояння саме Зеленському і офісу президента, тому що для Зеленського і Порошенко і Кличко це два потенційні опоненти суперники на виборах. І Кличко, якщо перші дні нової Київради, ми бачили, що ЄС зовсім не підтримував, не мали якісь свої бачення, і ЄС і єдність були дві фракції Київради, які стояли осторонь від більшості рішень то після протистояння цього збільшення протистояння між КМДА і Офісом фракція Слуга народу, яка була умовній більшості. Підтримувала рішення Київради, вони відкололися, і кличку треба було на когось іншого спиратися. Якісь там є ситуативні домовленості, але я думаю, що кличко точно не вірить Порошенкові, тому що він вважає себе ображеним Порошенком під час президентства останнього і тому ця. Це ця взаємодія виключно тактична ситуативна, через який час там знову між ними почнуться ближче до виборів. Якщо ми будуть, будуть оголошені дострокові вибори, то це все зразу розвалиться. Якщо дострокових президентських виборів не буде, ну це може тривати ще пару років. Дивіться, я от згадав, що днями у нас в ефірі був експерт з конституційного права, і він у нас у прямому ефірі. Офіційно сказав, що згідно того, що він знає і що він вивчав, зараз саме от сьогодні, змінювати голову Київської міської державної адміністрації є антиконституційно. Що ви про це знаєте? Я не юрист, не конституціоналіст. Тим більше я не, не вважаю, що це антиконституційно. Я вважаю, що це, мабуть, протизаконно, тому що в законі чітко сказано, що. Голова КМДА – це є мер Києва, такого не написано в конституції, по-моєму. Тому я би не вважав, що це антиконституційно. З іншого боку, оскільки у нас таких рішень, які є незаконними і антиконституційними, тому. Чи можливе рішення про зміну голови КМДА? Можливе, але добре, от якщо не брати вже там прям політику, таку да тому що знов ж таки тут думки розділились: одні кажуть, що це антиконституційно, інші кажуть, що це взагалі голова КМДА, це квота президента. Тобто тут і ті, і ті на повному серйозі це все доводять. Але але що зміниться? От головне на мою я завжди всі питання зводжу до того, а як це відчують на собі кияни? Якщо Уяви, уявімо, зараз змінюється голова КМД і за квотою президента приходить людина. Раніше то казали, що то буде Олексій Чернешов. Потім це все змінилося, і так далі. Зараз не зрозуміло, що зміниться у випадку, якщо. Як тільки кличко буде відсторонений від цієї посади, якщо це відбудеться, і буде призначена інша людина. Мабуть, кличко буде застосовувати якісь асиметричні дії. може це може бути наприклад створення виконавчих комітетів Київської міської ради. Так ми знаємо, що всі міста виконав... у всіх містах, крім Києва, виконавча влада, формується Київською міською -місько радою, відповідного міста. Крім Києва, тому що у нас є закон про столицю місто Героя Київ, також. Ось, якщо буде такий антизаконний шлях обраний президентом, то відповідний приблизно такий же антизаконний шлях буде і з сторони більшості, набуть не береться більшість і тут доречно для цього саме це об'єднання між ударом і ЄС, вони в сумі мають 60 голосів. Ще якісь фракції допідголосують підголосують, і буде більшість про створення виконавчих комітетів, і КМДА обмежиться просто таким формальними якимось е діяльністю кошти це основне для чого йдуть на посаду виконавчої влади. Кошти будуть виділятися не КМДА, а виконавчим комітетом Київської міської ради. Відповідно, кияни від цього звісно втратять. Тому що коли почнеться якийсь бардак в виконавчій владі, не буде незрозуміло, хто за що відповідає, як виділяти кошти, блокування, казначейство буде щось блокувати. Мабуть, звісно, зупиняться якісь ремонти, зупиняться якісь поточні видатки. Постраждають кияни, і тому цю війну, якщо її почне офіс президента, то кияни відчують на собі в вигляді ну нереалізації якихось планів. Якщо це буде взимку, то не дай Бог ще якісь зламаються колекти. Там, чи опалення, і щось це може відчути просто вже безпосередньо кожен киянин. Я вивчав тему мерів інших країн, зокрема там Туреччини. Мені була дуже цікава тема щодо того, як там з мерами поводяться. Щоправда, я так і не зрозумів, там є якісь розділення чи ні, але менше з тим. І от якщо брати Туреччину, то пан Ердоган. Він хотів взяти всіх мерів під свій контроль, тільки заради контролю, от саме от просто контроль, щоб всі питання вирішувати на місцях в інших країнах. Брали під контроль, щоб мати вплив на землю, щоб ті чи інші там забудовники або там олігархи мали вплив на мера, щоб там висунути якесь рішення, щоб дали ті чи інші людині там щось будувати і заробляти. Яка мета у нас в Україні? Київ найбільше місто, Київ найцікавіше місто в Україні. Будувати тут це ну, реально досить непогано заробляти. І Київська земля це, набуть теж є земля під забудову, в першу чергу, це є. Той бажаний бажаний, не знаю, грааль, який всі хочуть зібрати собі забудовники в Києві вирішують величезну роль, і, на жаль, поки що, ми в Києвраді Раді не можемо вирішити питання, щоб земля під забудову у нас не виділялася рішеннями Київської міської ради як проєкт рішень. А щоб ця земля, навіть під забудову, продавалася чи здавалася Оренду на відкритих аукціонах через систему Прозоропродажі чи, чи через якусь іншу, щоб це було відкрито. Прозоро. Хто заплатить більше, будь ласка, є ділянка під забудову, будь ласка, орендуйте, конкурс, запрошуються всі. І в цьому випадку, звісно, вплив Київської міської ради буде менший. Просто Київська міська рада буде. Затверджувати результати такого конкурсу, і тоді бажання впливати на посаду мера, чи на посаду, чи рватися своїх представників засовувати в Київську міську раду внасильно зменшиться. До того часу, поки такого немає, поки Київрада вирішує, цьому дамо, а цьому не дамо землю чи цього заберемо землю. До цього часу я вважаю, що буде такий інтерес до депутатства в Київраді, який можна сказати wasted інтерес, тобто це з зацікавленістю, тобто не те, щоб зробити місто кращим, а виконувати волю якихось тіньових власників фракцій Київради. Зараз давайте по факту, можливо, рецепт, тому що дуже багато хто з депутатів або Київради, або Верховної Ради перекидують це все з інших плечей на інші. Ми бачимо, що у Києві реально зараз будується дуже багато класних нових доріг. Я вчора залюбки просто проїхався з вітерцем по проспекту Степана Бандери. Це просто неймовірно. Давно Степана Бандери такого не бачив. Але з іншого боку, ми бачимо і скандальні забудови навіть ті місця. Де особисто там і мер Києва говорив про те, що цій ділянці надається статус сквера, натомість зараз там вже парканом огорожено. А інші якісь об'єкти я не кажу саме в жодному разі нікого не звинувачую, тому що кожний кейс треба розділяти по різному там де можливо там державна ділянка, київська ділянка, то ділянка взагалі продана за часів Черновецького і так далі. Який рецепт, як зараз можна цю хаотичність або зупинити, або розібрати, і так далі. Ну, генеральний план Києва, це дуже проста відповідь. Генеральний план Києва, який би підтримувався суспільством, мешканцями Києва, який би підтримувався Київрадою, Радою, де би чітко було визначено, що це під забудову, це під сквери, це під промисловість, це під ще якісь інші інші там ТРЦ чи кінотеатри, магазини і так далі. Е, на жаль, такої, такої домовленості поки що немає. Той проект генплану, який е, обговорюється, він має багато недоліків. І до того часу, поки все-таки ми відчуваємо, що в Київраді більшість представників забудовників, не думаю, що такий план генерального міста Києва, який багатьом сподобається, він має шанс на ухвалення. Тому треба тиск суспільства на те, щоб цей план відповідав чаянням киян. І друга тема друге зауваження це те, що навіть при всім бажанні, там чи хличка, чи КМДА, чи Київради, у нас є суди. Суди, судові рішення, які в нас незалежна гілка влади, які часто на чорне говорять біле, незважаючи на забудову, дозволяють, зважаючи на заборону, Київ ради не знаходять причини, чому б дозволити це, це будувати, забудувати сквер, тому що в, в в забудовника є якісь там документи незрозумілої давності і юридичної чистоти, але от суд чомусь звертає на них увагу і дозволяє будувати. І до того часу, поки в нас не запанує верховенство права, таке теж буде Буде тривати тобто дві причини: верховенство права і генеральний план міста Києва. Але я пам'ятаю, що щодо генерального плану міста Києва, це все перекидується з року на рік. Тут ініціатива чия важлива, чи тут якесь спільне рішення потрібне? Чи один от мер може сказати так, все завтра голосуємо план і все. Як воно має бути на практиці? На практиці цей план. Повинен бути підтриманий суспільством, тому що якщо він буде проголосований, але буде мати до нього великі за... кількість зауважень спільнота мешканці Києва. Ну, це сам кличко боїться краще відтерміновувати ще на рік, ще на рік, ще на рік, поки немає генерального плану, все це вирішується досить просто через детальний план території. Це ДПТшки, так звані. Коли просто якась окрема частина, чи якась вулиця, чи сквер, там чи просто якась ділянка, вона е, міняє цільове призначення, там був щось одне, зробили інше і почали будувати до того часу, поки ще раз повторюсь, більшість е, Київради контрольована забудовниками, так таке таке буде тривати, і це для них дешевше, е, ніж е, генеральний план, який е, зможе узгодити інтереси і киян, і забудовників, і е, керівництва міста. У нас дві з половиною хвилинки лишається до кінця ефіру. Останню тему, яку хотів порушити, це планується ну не планується, а скоро новий політичний сезон, зокрема і у Київраді, і у Верховній Раді. Якщо брати Київраду, якщо фракція, в якій ви є, фракція голос, які пріоритетні питання можливо вже є напрацювання. Якщо, наприклад, звертати увагу, от вчора у нас в гостях були був депутат від батьківщини фракції у Київраді. Він сказав, що в них на порядку денному питання екології, тому що питання забрудненості Дніпра зараз. Чи не пріоритетне які пріоритети у фракції голосу у Раді? У нас три пріоритети, які вже не міняються довгий час. Перше це Київ повинен дихати. Тобто це екологія. Так, екологія включає в себе і повітря, сквери, і водну частину озеленення і так далі. Тобто тут є над чим працювати, тому що ми розуміємо, що влітку в Києві досить складно, а ситуація погіршується з екологією, місто зростає, і це зокрема там і екологічний транспорт, і так далі. Місто повинно їхати. Тобто, це транспортні проблеми. Це наша друга тема, це значить більш більше громадського транспорту це смуги це трамваї це легкі легкі легкий легке метро це добудова метро і так далі і місто повинно розвиватися розвиватися це значить що не можна зупинити розвиток міста місто повинно е, добудовувати нові будинки тому що бажаючих є щоб приїхати і це в тому числі розвиток ми бачимо через цифровізацію через діджиталізацію тобто зменшити вплив Чиновників часто це корумповані чиновники. Ми бачимо, чи чи дискре якась дискреція то тому дам, тому не дам. Щоб такого не було. Це більше переводити на цифру. Рішення стають прозорими, зрозумілими і доступними для киян для аналізу. Ну будемо чекати. До речі, вже відома дата засідання Київради. Так, це це в наступний вівторок. ага, О, супер. Наступний вівторок. Це у нас значить 31 30... перша Да, 31 серпня. Супер. Тоді будемо знати, якраз у вівторок будемо чекати наступне перше, точніше засідання Київради перша нового сезону. Так. Да, нового сезону. Дякую вам дуже, пане Тарас. Завжди буду радий бачити, особливо вже після першого засідання, коли буде зрозуміло, який порядок тенний, які рішення прийняті. Дуже важливі для міста. Дякую, я нагадаю, що Тарас Козак, депутат Київради, фракція голос був гостем цієї один в нашій студії. Нагадаю, що цей ефір можете переглянути на Ютуб каналі Києва і звісно в ефірі телеканалу Київ. Пишіть на наш студій невай. Бер, який завжди у нас онлайн, пишіть туди. Питання, теми, які вас цікавлять, і проблеми, особливо якщо проблеми в десь комунальному господарстві, ми оперативно будемо намагатися вирішувати це питання. До речі, нам вчора пан Василь написав про те, що проблеми є в шевченківському районі щодо ремонту, не будівництва, а ремонту дороги. Ми пообіцяли, що коли до нас прийде депутат Київради від якраз шевченківського району, ми це питання йому передамо і будемо вирішувати це у прямому ефірі. Пишіть і ви нам 098 Нульнуль 98 98. Дякую, що були разом із нами. Залишайтесь з Києвом.